першій ямі вже експертами оглянена, і це людина 40 років приблизно в цивільному одязі. Вона має два ушкодження. Перше – в коліна, був постріл зі стрілецької зброї, друге – в скроні. У другій ямі виявлено вже тіло теж чоловіка, бачимо ушкодження в коліна і застрелений в голову. Далі попередньо, як нам кажуть експерти і слідчі, в ямі бачимо тіла ще трьох осіб. Наразі ми не знаємо, це жінка, чоловік, як вони загинули. Це ж ваші колеги, ви не хочете зайти.